Доброго вечора. Вас вітає наша команда інформаційників в ефірі телевізійні новини Миколаївщини в студії Наталія Якобсон. І на початку цього випуску коротко про основне. На фасаді школи номер 60 увіковічнили пам'ять героя. Сьогодні там відкрили меморіальну дошку солдату Андрію Подліпнюку. Налагодження міжнародної співпраці. До Миколаєва з робочим візитом завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Азербайджан. У Миколаївському зоопарку святковими вогнями запалала новорічна ялинка. Далі про ці та інші події детальніше. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак вручив державні та відомчі нагороди військовим медикам. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Під час вручення Полторак зазначив, що завдяки самовідданій праці і професіоналізму медиків було врятовано життя багатьох українських бійців. Міністр оборони привітав усіх з отриманням нагород та побажав у подальшому лікувати бійців лише від легких захворювань, а не від тяжких поранень. Ми будемо працювати над тими питаннями, які є важкими, які потрібна допомога нам. І не обов'язково це може бути там підвіз на фронт чогось матеріального. А просто потрібні нові ідеї, нові пропозиції і контроль за тим, що є. Відповідно до указу президента України Петра Порошенка, троє військових лікарів нагороджені державними нагородами, а п'ятьом військовим медикам присвоєно почесні звання «Заслужений лікар України» та «Заслужений працівник охорони здоров'я». Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаєві сьогодні відкрили меморіальну дошку 39-річному солдату Андрію Подліпнюку. Пам'ятний захід влаштували біля школи номер 60, де свого часу і навчався герой. Саме освітяни стали ініціаторами події. Віддати шану загиблому прийшли близько 100 містян. Спеціально до відкриття меморіальної дошки приїхали з зони АТО і бойові побратими Андрія Подліпнюка. Андрій Подліпнюк – боєць роти спецназу «Вовки правого сектора» з складу 54-ї окремої механізованої бригади ЗСУ загинув 11 листопада під час мінометного обстрілу на Світлодарській дузі під Дебальцевим. Андрій Подліпнюк був досвідченим військовим і служив рік за мобілізацію у 37-й бригаді. Влітку повернувся на фронт добровольцем-контрактником у 54-ї окрему механізовану бригаду. Він був дуже мудрий, умний, розсудительний парень. Настоящий патриот, который, ну, можно сказать, я очень любил по-мужски. Человек, который был настоящим героем, им останется. Щиро вдячна всім, хто прийшов шанувати пам'ять мого сина. І бажаю всім сім'ям, щоб був мир в сім'ях, щоб ніхто не знав такого горя, як ось зазнала я. Хай швидше закінчиться війна. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом за минулу добу російські бойовики обстрілювали українські позиції 39 разів. Більшість з них на Маріупольському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби окупанти значно збільшили інтенсивність обстрілів наших позицій. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 міліметрових мінометів вони вели вогонь по Талаківці та Широкиному. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Богданівці, Гнутовому, Павлополі, Водяному, Широкиному, Мар'їнці, Новотроїцькому, Талаківці, Старогнатівці. З озброєння БМП стріляли по Водяному. Також по Новотроїцькому та Гнутовому вогонь вели снайпери. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали Луганське та Авдіївку з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку з тих же видів озброєння обстріляли станицю Луганську, Богославське, Катеринівку, Старий Яйдар та Новозванівку. По Новоолександрівці неодноразово вогонь вели БТРи.
Загалом відбулося 39 обстрілів, переважна більшість з них на Маріупольському напрямку. У міського голови Миколаєва нові заступники. Частково за затвердження кандидатур, запропонованих Олександром Сенкевичем, проголосували виключно члени фракції «Самопоміч» та «Опозиційний блок». Про результати чи, скоріше, наслідки позачергової сесії Миколаївської міської ради – далі. Депутати довго не могли вирішити, чи законно затверджувати кандидатури нових заступників, коли ще не звільнені діючі, що в свою чергу спровокувало запитання до юридичного відділу. Ну, ведь нарушено, грубо нарушено законодательство. Ну, ждут же проблемы, судебные иски. Ну, вы же публично выступаете, и сейчас вас полностью в трансляции фиксируют и записывают. Вам же потом придется, как государственному служащему, возможно, давать объяснение, это в лучшем случае. Але попри натяки на судові позови, депутати все одно заслухали кандидатів, які до цього не працювали в Миколаєві. На запрошення мера Миколаєва Сенкевича Олександра Федоровича пробув на сесію. В ближайший час я планую в першу чергу вивчити існуючу ситуацію, найголовніші проблемні питання економічного блоку, причини, ресурси людей, часу та фінансів, які потрібні для їх усунення. Таким чином депутати і присутні в залі посадовці змогли побачити і почути трьох нових претендентів на керівні посади в структурі міської влади, після чого відбулось голосування. За 29, проти 0, утримався 1, не голосувало 12, всього 42. Рішення прийнято. Сьогодні заступники міського голови, яких ви обрали, коли займуть свою позицію, ще багато потрібно зробити роботи, спецперевірки і так далі. Після того, як вони займуть свої місця, вони будуть дослухатися і працювати з кожним з вас, дослухатися до ваших порад, настанов і будуть з вами працювати активно і продуктивно. Таким чином у мера Миколаєва буде 7 заступників – Андрій Дедіверін, Олександр Омельчук, Євген Шевченко, Валентин Гайдаржи, Валентина Бондаренко, Юрій Степанець та Антон Турупалов. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше з робочим візитом до Миколаєва завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Азербайджан Азер Худієв. Про те, як провів свій день миколаївський гість – в нашому матеріалі далі. Напередодні Дня національної солідарності азербайджанців, які живуть в усіх країнах світу, до Миколаєва завітали посол Республіки Азербайджан Азер Худімов та голова Асамблеї національностей України Равшан Тагієв. В ході свого візиту вони зустрілись із міським головою Миколаєва, обговорили вже існуючі україно-азербайджанські бізнес-проекти, а також перспективи співпраці. Сегодня мы встретились с послом Азербайджана, который говорил конкретно о проектах, в которых мы можем сотрудничать, развивать бизнес, культурные отношения. Мне очень понравился тот подход, что давайте работать конкретно по проекту, а не просто поговорим о будущем, которое неизвестно, когда произойдет. Поэтому я очень рад сегодняшнему общению и надеюсь, что оно выльется в конкретные бизнес-проекты в ближайшее время. Некоторые азербайджанские компании очень заинтересованы и хотят себя видеть в экономических проектах, которые будут проводиться в Николаеве. Также мы договорились об интенсификации наших отношений, о региональном сотрудничестве, об усилении позиции нашей диаспоры здесь. Аби віддати данину пам'яті землякам, котрі героїчно боролись з окупантами на Миколаївській землі під час Другої світової війни, посол завітав до села Українка Березанського району. Там розташовано пам'ятник 416-й Таганрозькій дивізії, яку по праву можна вважати багатонаціональною. Це велика гордість. Ми побачили сьогодні, як люди відносяться до цього меморіалу. Це дуже великий, красивий меморіал, в ньому багато інформативного. Части составляющей. И мы очень благодарны украинцам и в особенности горожанам Николаевщины, что вот так они бережно чтят память и относятся бережно к тем, кто погиб за освобождение этих земель. Подобные визиты – это крок до залучения в місто иноземных инвесторов.
У нас в стране сегодня большая проблема, что люди ищут работу. Нужно открывать рабочие места, снимать социальную нагрузку. И тут должны работать именно представители разных национальностей, которые через свои связи, через свои контакты со своими историческими родинами и через дипломатические связи привлекать побольше возможностей для нашей страны. На території Миколаївщини проживає близько 10 тисяч азербайджанців. Для місцевої діаспори приїзд Азера Худімова став приємним подарунком. Сьогоднішній його візит, з утра він зустрічався з мером міста Цінкевичем Олександром Федоровичем. Була достигнута договоренность о нескольких интересных инвестиционных проектах. Мы надеемся, что они превратятся в жизнь, и наши николаевцы увидят тепло и доброту азербайджанского народа. До Дня об'єднання всіх азербайджанців в Миколаєві організували святковий захід та концерт, в якому брали участь представники різних національностей, які проживають в місті. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У другому Миколаївському місцевому центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги відбулось відкрите звітування про 100 днів діяльності бюро. Про результати діяльності розповіли 6 районних відділів Миколаївської області. Система безоплатної правової допомоги почала розвиватися з 2013 року, коли був відкритий Миколаївський обласний центр з надання безоплатної правової допомоги затриманим особам. В подальшому з'явилися місцеві центри. Всі ми пам'ятаємо, що на теренах Миколаївщини саме 1 вересня 2016 року було відкрито двері 18 бюро безоплатної правової допомоги, основною метою якого є наближення правової допомоги до людини і громадянина, надання високоякісного державного сервісу. Згідно закону України про безоплатну правову допомогу, на послуги центрів можуть розраховувати незахищені верстви населення, ті, хто не в змозі захистити власні права за допомогою платних юристів чи адвокатів. В цілому в центр за час роботи закладу обратилось більше тисячі чоловік, із них 350 по гражданським адміністративним ділам, і цим людям був предоставлений, скажімо так, адвокат, услуги якого оплачувались за счет государства, і всі питання в більшості своєму рішались в пользу клієнта. Звертаються за консультацією люди різних вікових категорій. Серед старших переважають випадки неспроможності виконувати договірні обов'язки перед кредитором. Отримують допомогу діти, позбавлені батьківського піклування. Найчастіше це відстоювання майнових прав. Чому ми проводимо відкрите звітування? Тому що ми намагаємося стати ближче до громадян, ближче до громади. Пріоритетним напрямком розвитку безоплатної правової допомоги на 2017 рік є посилення правової спроможності територіальних громад. Саме від цього залежить рівень зменшення побутової корупції. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 45 запустили пілотний проєкт «Євросупутник». Тепер навіть першачки замість класних годин будуть вивчати історію та культуру країн Євросоюзу. Загальноукраїнська програма євроінтеграції торкнулась і найменших представників козацької держави. На базі 45-ї школи вже є Євроклуб, але на відміну від Євроспутника там є вікові обмеження. Сьогодні ми відкриваємо, мабуть, перший в місті Євроклуб для малышей, для учасників начальних класів Євроспутник. Це дуже цікаве, хороше діло, і виховання дітей в європейському духі важно починатися не тільки в старших класах, але й навіть з молодшої школи. Під час урочистого відкриття проєкту школярі влаштували невеличкий екскурс в країни Євросоюзу. Розповіли про традиції та звичаї різних народів, танцювали їх народні танці. Вони будуть вивчати країни Європейського Союзу, будуть спілкуватися зі своїми сверстниками і старшими дітьми з інших країн. Також вони будуть вивчати язики і будуть спілкуватися з представниками національних меншин, проживаючих в місті Миколаєві. Кожен з дітлахів після вступного заняття засвоїв щось для себе. Я знаю, що Франція,
что в Франции нельзя продавать кукол с нечеловеческими лицами. Стиль французов для нашего взгляда достаточно тяжелый. 99% молодежи давно садит цепи. Чем больше, тем лучше. Поверх всей одежды, даже если это пуховик. Одевать разного цвета ботинки, носки, делать нестандартные прически – это норма, и никто не удивляется. Вже через кілька занять на дітей очікують відеоперемови з однолітками, які проживають в країнах Євросоюзу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Для співробітників Служби цивільного захисту Миколаївської області влаштували тактику спеціальні навчання з гасіння умовної пожежі. Місцем проведення заходу обрали публічне акціонерне товариство «Миколаївський комбінат хлібопродуктів». Основний напрямок діяльності підприємства – зберігання і переробка зерна, пшениці та ячменю. Небезпеку у даному випадку становить накопичення борошняного пилу та працююче борошномельне обладнання. За задумом, через збільшення концентрації борошняного пилу у приміщенні розмолочного відділення стався вибух, унаслідок чого зруйнувалася конструкція на третьому поверсі. В завалах опинилися працівники. Рятувальники вжили низку заходів задля порятунку життя людей. Це дуже важливий об'єкт, на нього залучаються сили та засоби за підвищеним номером виклику. Усього до відпрацювання дій по гасінню умовної пожежі внаслідок вибуху та рятування людей залучалося 12 оперативно-рятувальних відділень гарнізону Миколаївської, міста Миколаєва, 45 чоловік особового складу. Особовий склад в цілому справився, спасали нас заданням. У ході проведення навчань перевірили своєчасність і правильність вжитих заходів з боку адміністрації та співробітників добровільної пожежної дружини підприємства. А саме, сповіщення відповідних служб, евакуацію обслуговуючого персоналу, гасіння пожежі первинними засобами. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві припинив свою діяльність черговий зал ігрових автоматів. Цього разу на проспекті Богоявленському. Під час моніторингу мережі інтернет співробітники управління захисту економіки в Миколаївській області отримали інформацію про те, що в Корабельному районі діє гральний заклад. Під час огляду нежитлового приміщення було встановлено, що за вказаною адресою дійсно працює ігровий зал, в якому є можливість доступу до азартних ігор на комп'ютерних симуляторах. Про це повідомили у відділі комунікації головного управління Нацполіції Миколаївської області. В ході огляду правоохоронці вилучили 12 системних блоків та стільки ж моніторів до них – флеш-носії, роутери, мобільні телефони, чернові записи та грошові кошти на суму понад 13,5 тисяч гривень. Правоохоронці опитали і склали адміністративні протоколи щодо гравців, які на момент огляду знаходились в гральному закладі, в порядку статті 181 Конституції України про адміністративні порушення, азартні ігри, ворожіння в громадських місцях. За фактом надання послуг у сфері грального бізнесу слідчим відділом Корабельного відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом», санкції якої передбачає штраф від 10 до 40 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Вирішується питання про направлення вилученої техніки на експертизу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилась фотовиставка члена Національної спілки журналістів України і штатного кореспондента газети «Вечірній Миколаїв» Олександра Сайковського, роботи якого знайомі багатьом миколаївцям. Виставка має назву «Дитинство береги». Цього разу експозиція розширилася, і це певна ретроспектива. До неї увійшли роботи десятирічної давнини, і є й зовсім свіжі. На виставці представлені в основному портрети, городская архитектура, скажем так, немножко пейзажа, немножко репортурских работ, ну, по профилю, по профессии. Увидел, снял, вот оно запало тебе в душу, увидел, снял. В колі шанувальників і колег Олександр відкрив виставку, присвячену Миколаєву. Кожен гість мав нагоду запитати автора про його роботу. Відкриття виставки перетворилося на творчий вечір. Не гаяли часи починаючі фотографи, радились з приводу композицій. Ну, просто нас сьогодні пригласили, мене заінтересували, і тому вирішив прийти. Я мечтаю стати фотографом, тому цікаво подивитися над досвідом іншого людини.
поэтому так вот. Тема краеведения, она вообще очень актуальная все время. А на фотографиях Александра здесь и природа Николаевщины, и портреты наших горожан. Много очень интересных работ. Виставка триватиме протягом місяця, а тому у бажаючих подивитися на Миколаїв через об'єктив Олександра Сайковського ще є час. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Справжню новорічну казку подарували дітям-сиротам представники Миколаївського обласного театру «Ляльок». У рамках заходу відбулась благодійна фотовиставка «Листівка Святому Миколаю». Каскарями цього року виступили представники молодіжного фотоклубу «Імпульс» та обласного благодійного фонду «Індиго». В експозиції – роботи як юних фотографів, так і їх викладачів. Участвують дуже багато колективів. Діти – це представлені на виставці 65 рисунків і 35 робіт фотографів і фотографів дітей. Це різні учреждення, коледж культури. И дети просто, которые горожане, узнали о такой выставке и смогли поучаствовать в ней. В выставках я еще не принимала участие, но рисую я каждый день. Мне просто захотелось нарисовать на какую-нибудь, на эту выставку рисунок. Я нарисовала, так вот она сидела дома и думала, что рисовать, что же я буду рисовать. Я нарисовала семью медведей, которая делает снеговика. Цей захід благодійний. Його перш за все влаштували для дітей-сиріт із Радсадівського інтернату та людей похилого віку, які не мають сім'ї. Листівки згодом передадуть до центру для пенсіонерів. В першу чергу ми зробили майстер-клас, де вони разом зробили, клеїли відкритки поздравительні Святому Миколаю. Всі учасники отримують дипломи за благотворительную выставку. Также сладкие подарки маленькие наши художники. Плюс все получат подарок – выступление кукольного театра. Своєрідною родзинкою вистави стало поєднання нашої та західноєвропейської культур. За сюжетом привітати дітей прибули усім відомі з наших мультфільмів персонажі та герої західноєвропейського Різдва – Ельф Джуді та Санта Клаус, які влаштували для дітей справжнє свято із веселими танцями та іграми. Кожен театральний сезон, не тільки к новогоднім праздникам, ми і просто на наші спектаклі приглашаємо діток і дітей-інвалідів, і дітей-сірот, і дітей-учасників АТО. Вот то настроение, тот позитив, который ребенок может получить не только от Деда Мороза, но и от попугая, петуха, сказочного героя, это оно ребенку, наверное, чуть-чуть важнее конфеты. Згідно даних Департаменту захисту прав дітей та усиновлення Міністерства соціальної політики, в Україні сьогодні зареєстровано 73 182 дитини, які не мають родини. Тож подібні свята для них – як ковток свіжого повітря. Це гама позитивних емоцій, солодкі подарунки, можливість відчути радість. А свято Миколая – гарний привід, вкотре нагадати суспільству, що багатьом діткам, позбавлених батьківського тепла та турботи, потрібна родина. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві урочисто відкрили першу новорічну ялинку. Зимову красуню встановили в Інгульському районі. Подробиці в нашому сюжеті. Яскраве та чаруюче свято із Святим Миколаєм подарували дітлахам Інгульського району. На свято були запрошені школярі та всі бажаючі городяни. Інгульська адміністрація вирішила виступити таким хедлайнером в цьому році. Плані і відкриває ёлку перед зоопарком. Це головна ёлка району. Хочемо задати праздничне настроєння всьому району, всім нам. Відкриття ялинки біля зоопарку дало старт низці новорічних свят та заходів в нашому місті. Настрою дітлахам додавав і сніг. Виступають діти, атмосфера становиться більш новогодній. И когда всех столько много, становится теплее, и все нравится. Нам нравится погода, выступление и, конечно же, елка. Настроение праздничное есть? Да! На присутніх також чекав святковий концерт за участю творчих колективів міста, а керували процесом Снігуронька та Дід Мороз. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. На завершення випуску бажаю вам приємних вихідних, гарного настрою і побільше позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.